засідання не з'явилися. Романюк Микола Ярославович і Вербич Юрій Григорович. І третя особа – прокурор міста Луцька. Прошу вашу честь дозволити задоволити моє клопотання, брати участь у судовому засіданні як представник Луцького міського голови. Ми перейдемо до клопотань згідно процесу. Суд ухвалив клопотання начальника юридичного відділу Луцької міської ради про можливість його участі у розгляді даної адміністративної справи в якості представника відповідача міського голови міста Луцька задовольнити. Обставини, які вказані у позовній заяві, а саме отримання Луцьким міським головою у 2014 році автомобіля Hyundai Sonata 2012 року випуску для власних потреб на безоплатній основі від ЗОВ «Бриз ЛТД», сторонами не заперечуються. Так ось, на мою думку, це суперечить вимогам статті 17 Закону України про засади запобігання і протидії корупції, а відтепер ще і Закон про запобігання корупції. Відповідно, це стаття 54 та 65 нового закону. Я вважаю, що отримання безоплатного автомобіля будь-яким службовцем органу місцевого самоврядування підриває довіру до даного органу, а також є формою прихованого підкупу, або принаймні становить високу імовірність корупційної загрози. На цю обставину було звернуто увагу Луцького міського голови під час засідання постійної комісії Луцької міської ради з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. Луцький міський голова проігнорував рекомендації постійної комісії. Комісія надала мені доручення звернутися з позовом до суду і з залученням органів прокуратури до розгляду даної справи. Не заперечується, звичайно, той факт, що договір був укладений, автомобіль отриманий в позичку, договір підписаний заступником міського голови керуючим справами виконавчого комітету Луцької міської ради Вербичем Юрієм Григоровичем. Машина утримана і згідно з розпорядчими документами знаходиться в службовому користуванні Луцького міського голови. Однозначно заперечуємо той факт, що Луцьким міським головою порушено антикорупційне законодавство. В даному випадку транспортний засіб був утриманий в тимчасове користування з обов'язковою умовою відповідно до чинного цивільного законодавства та договору, з обов'язковою умовою його повернення при закінченні договору. В основному це Deo Lanos та Chevrolet Lachetti. Є взагалі якийсь автомобіль, який закріплений за місцем? Єдиний, який взятий в позичку. Тільки той, який взяв автомобіль. А за ким ці автомобілі 10 закріплені? Заступники міського голови мають, ну фактично кожен має автомобіль з водієм закріплений. Два чи три автомобілі знаходяться в використанні виконкому, тобто бухгалтерії, різних управлінь відділів і технічний відділ. Я розумію, так само згідно договору, що в разі втрати цього автомобіля, його пошкодження, його знищення. Вся ця сума відшкодовується з міського бюджету, так? Трошки не так, оскільки автомобіль застрахований. Якщо вибори міського голови будуть у 2015 році, так, чи була доцільність укладати договір до 2016? Автомобіль брався в позичку не під міського голову Романюка Миколи Ярославовича.